Здравствуйте, дорогі зрители! Зараз я вам розкажу, як склали життя учасників проекту Наречена для тата. А ви мені напишіть у коментарях, за яку пару ви вболівали. На сам кінець залишили найуспішнішу в стосунках, напевно, пару Маргариту і Максима. І ось чому вони разом прямо в постшоу Максим подарував Маргариті. Ключі від своєї квартири запросив жити, хоча він на самому шоу запрошував, але тільки на подшоу подарував. Ключі у них все почалося з великої відвертості. Вони говорили напряму свою критику одне одному. З одного боку, це добре, тому що відвертість завжди добре, а з іншого боку, ну не кожен витримає отак з порога критику. Настя і Веня не витримали. Жду від вас пальчиків вверх, і до нових зустрічей.